По Росії масово атакують торгові центри. Не Москвою єдиною. У Петербурзі біля торгового центру люди з криками почали вибігати на вулицю, начебто помітили машиною з озброєними людьми. А у Воронежі побачили, як хтось підходить до входу одного із ТРЦ зі зброєю. Все це викликало потужну паніку на РФ. Рашисти, які ще вчора раділи від бід і трагедій інших, тепер самі пускають сльози і просять, щоб це спинилося. Невже під удар ТРЦ інших міст Росії, хто це все робить, побачите далі. Вітаємо всіх глядачів, дякуємо, що обираєте нас для того, щоб бути в курсі всіх новин. Ставте вподобайки, підписуйтеся, ми розпочинаємо. На тлі події у елітному ТЦ під Москвою в торгових центрах інших міст розпочалася масова евакуація відвідувачів. Інформація про причини не повідомляють. Окрім інциденту, в Москві дивні речі відбуваються, зокрема, і в Санкт-Петербурзі. Там із неназваних причин евакуюють відвідувачів великих торгових центрів, галереї та Невський центр. Про це відразу ж почали писати низка рашистських телеграм-каналів. Згодом стало відомо, що в ТЦ галереї був знайдений невідомий чорний ящик, а територію торгового центру оточили спецслужби. За повідомленнями РОЗМІ, в Москві також евакуацію провели в торговому центрі «Вегас». Гостей готелю «Акваріум», що знаходиться поряд із московським «Крокус-Сіті-Холом», де стався інцидент, також евакуювали. А у Воронежі помітили озброєного чоловіка в районі одного з ТРЦ. Він спокійно розгулює містом з автоматом в руках. У Владивостоці біля ТЦ також ловили озброєних чоловіків із нібито гранатами. Як повідомляють РОЗМІ, з торгового центру «Сіданка Сіті» в Владивостоці так само терміново всіх евакуювали. На місце приїхали правоохоронні органи, поліція та Росгвардія. Цитую. Як стало відомо, біля ТРЦ «Сіданка Сіті» затримано двох чоловіків, які провокували евакуацію відвідувачів. При них виявлено охолоджену зброю та муляжі двох гранат. Зброя не бойова і небезпеку не становить. Ситуація взята під контроль силовими органами, написав уряд Приморського краю Ерефії. Зазначимо, що дивні події в ТЦ Ерефії почали відбуватися паралельно або відразу після інциденту в підмосковному Крокус Сіті Холл, де невідомі відкрили вогонь по тисячах рашистів. Після подій в ТЦ сталося загоряння в будівлі, її швидко охопив вогонь. Увечері напередодні кілька людей у камуфляжі відкрили вогонь з автоматів по людях, які прийшли на концерт рашистського гурту «Пікнік» в концертному залі «Крокус Сіті Холл» у підмосковному Красногорську. За словами очевидців, стрілки також кинули коктейль Молотова і почалася пожежа. Усі квитки на концерт було розпродано. За даними ЗМІ, в будівлі могли перебувати до 7200 осіб. І вже відомо про близько сотні двохсотих. За даними ЗМІ, стрілянина почалася одночасно і в залі для глядачів, і у фойє, а також пожежа виникла після того, як невідомі підпалили крісла в залі. Також місцеві ЗМІ пишуть, що відразу ж почали закриватися інші ТЦ в Москві та деяких інших містах. Деякі навчальні заклади також призупинили навчальний процес на кілька днів. Відомо, що нападникам вдалося втекти з місця події. Однак силовики оточили ТЦ та проводять перевірку будівлі. По мережі почали поширювати список п'ятьох чоловіків, які нібито розшукуються за напад на Крокус. Зокрема, фото дають усілякі анонімні телеграм-канали. Це фейк, пишуть РОЗМІ, оскільки насправді бойовиків, що зображені на фото, ліквідували під час перестрілки в Інгушетії ще на початку березня. Однак вже згодом силовики все ж таки отримали інформацію про ймовірних нападників. Вони нібито втекли з місця події на білому авто із номерами Тверської області. Фото автомобіля, на якому могли втекти підозрювані в організації інциденту в Крокус Сіті Холл, почали також поширювати місцеві ЗМІ та телеграм-канали. Біле Рено розшукували в Москві, Підмосков'ї, а також у сусідніх областях. У правоохоронців також опинилося відео, як озброєні люди виходять із білого Рено та починають стріляти в бік центрального входу Крокус Сіті Холлу. Це був початок нападу. Другий автомобіль, який розшукували спецслужби, сірий Renault Fluence. Орієнтування на цей автомобіль також передано у всі відділи Москви, Підмосков'я та найближчих регіонів. ЗМІ також повідомляли, що одна із ісламських організацій бойовиків нібито взяла на себе відповідальність за атаку на Крокус Сіті Холл. Наймовірніше, це фейк, пишуть РОЗМІ, адже для анонсу використовувався шаблон, який ісламська держава не використовує кілька років. В офіційних каналах угрупування
питання про інцидент не згадується. Однак американські ЗМІ також пишуть, що за атакою на Крокус Сіті Холл може стояти одне із групувань бойовиків. Як пише Нью-Йорк Таймс, після періоду відносного затища бойовики намагаються показати, що вони ще здатні влаштовувати міжнародні акції. За інформацією джерел видання, за атакою може стояти теж угрупування, що вчинило події в Ірані у січні 24-го року. Джерело CBS News повідомило, що США надавали РФ розвіддані про ймовірний напад, про можливий напад та заяву із попередженням, яку посольство поширило ще 8 березня. Біле Рено із тверськими номерами, на якому могли втекти нападники, було зупинено в Брянській області. За даними бази, машину зупинили в Суражському районі регіону за кілька кілометрів від кордону з Білорусі та України. Двоє підозрюваних у нападі на Крокус Сіті Холл нібито затримано в Брянській області. Автомобіль із ймовірними злочинцями було зупинено неподалік селища Теплий. В авто, за попередніми даними, перебувало шестеро людей. Двох було затримано, ще чотирьом вдалося втекти. Затриманими виявилися громадяни Таджикистану. Наразі з ними працюють співробітники спецслужб. Їх перевіряють на причетність до інциденту в торговому центрі. Ну а згодом стали відомі особи чотирьох із шести передбачуваних нападників, які влаштували стрілянину в Крокус Сіті Холл. Усі вони – громадяни Таджикистану. Хто з них затриманий, наразі невідомо. За попередніми даними, один із затриманих – 19-річний уродженець Душанбе. Попередньо він отримав травму та доставлений до лікарні. А співробітники спецслужб працюють на місцях реєстрації ймовірних нападників в Іванівській, Ярославській та Самарській областях. За даними видання, база на адреси проживання підозрюваних виїхали спецгрупи, опергрупи та кінологи з собаками. За версією спецслужб, у їхніх квартирах можуть перебувати вибухові речовини. Глава ФСБ Олександр Бортніков доповів Путлєру про затримання 11 осіб, у тому числі 4 учасників інциденту в концертній залі Крокус Сіті Холл. Про це повідомляє ТАРС із посиланням на прес-службу Кремля. Видання агентство зазначає, що атака на Крокус Сіті Холл – найбільший у РФ інцидент із часів нападу на школу в Беслані в 2004 році. На нових опублікованих світлинах показали, який вигляд має ТЦ Крокус Сіті Холл у Підмосков'ї після стрілянини та масштабної пожежі. Так, на кадрах видно, як верхні поверхи буквально перетворилися на попіл. Всередині багато розкиданих речей та меблів. Сама будівля ТЦ має і зовнішні пошкодження. Так, нахилилася одна із колон Крокус Сіті Холл. Також територія біля ТЦ усіяна уламками вибитих вікон, а також навколо залишаються сліди масштабної пожежі. У мережі також опублікували свіже відео з Крокус Сіті Холл. І на цих кадрах видно, що з будівлі ТЦ і досі здіймається дим. Як пишуть розмі, територія навколо ТЦ Крокус Сіті Холл оточена силовиками. Рятувальники продовжують заливати конструкцію, адже пожежу досі не ліквідували. Росію накрили вибухи за обстріли України. На РФ падають ракети і дрони. Вибухають величезні заводи і будівлі, все обвалюється і горить. Розлітаються на шматки нафтобази. Вулиці заливає пекуча нафта. Останні дні рашисти так раділи із обстрілів України. Із вибухів міст тієї ж Дніпро ГЕС та інших енергооб'єктів. А тепер Всесвіт відплатив їм тією ж монетою. І вони відчули те ж саме. Схоже, прийшов час платити за рахунками. Як рашисти це роблять уже зараз, дивимось у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви в чергове обрали час і доєднались до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку і залиште свій коментар з приводу цієї новини. А я буду розпочинати. Цього разу з вами поговоримо про те, як безпілотники атакували Куйбишевський НПЗ у Самарській області РФ. На об'єкті виникла пожежа. І скажете ви, та це ж вже було? Але, да, дубль-2 відбувся. Стало відомо те, що телеграм-канали повідомили про вибухи та пожежу на черговому рашистському НПЗ Куйбишевському НПЗ у Самарській області РФ. І про це повідомляє телеграм-канал «Астра». Новокуйбишевськ, Самарська область, мешканці повідомляють про вибух на НПЗ. Йдеться у повідомленні. Далі цитую. Пожежа на НПЗ поряд із містом Новокуйбишевськ у Самарській області, за повідомленнями очевидців, близько 2 години ночі було чутно вибух. Потім видно полум'я від пожежі. Завод міг атакувати безпілотник. Попередньо постраждалих немає. На місці працюють оперативні спецслужби, зазначають у телеграм-каналі «МАШ». Пізніше рашистське видання «The Moscow Times» підтвердило пожежу на НПЗ, зазначивши, що
що йдеться про завод Роснефті. Телеграм-канал «Бріф» пише, що після початку пожежі прогримів вибух. Новокуйбишевський НПЗ знаходиться у Самарській області РФ та входить до складу групи «Роснафта». На заводі, зокрема, випускають паливо для реактивних двигунів, масла для ракетоносіїв та легкових автомобілів. Зазначається, що близько 30 видів продукції підприємства відвантажується як в РФ, так і за кордон. І окрім того, Куйбишевська НПЗ виробляє та постачає паливо для реактивних двигунів марки РТ вищого гатунку, найбільш популярного в РФ. Проєктна потужність підприємства – 8,3 мільйона тонн нафти. І вже не вперше палає Самарське НПЗ. Минулого тижня дрони атакували одразу два НПЗ у Самарській області. Там були масштабні пожежі. Нагадаєте, що в ніч на суботу 16 березня Самарську область РФ атакували безпілотники. Під ударом опинилися одразу два нафтопереробні заводи. І про це заявляв, зокрема, губернатор Самарської області Дмитро Азаров у своєму телеграм. Він розповів, що дрони здійснили атаку на Сизранське НПЗ та спробували атакувати Новокуйбишевське НПЗ. В результаті на території Сизранського НПЗ сталося займання установки з переробки нафтопродуктів. За попередніми даними, постраждалих немає. Спробу атакувати НПЗ у Новокуйбишевську припинено. Постраждалих там також немає, стверджував представник країни-окупанта. Рашистський телеграм-канал «База» доповнив інформацію рашистської влади. Зазначається, що у Сизрані площа займання становить приблизно 500 квадратних метрів. На Новокуйбишевському НПЗ внаслідок атаки також виникла пожежа, але за півгодини її нібито вдалося загасити. З відкритих джерел стало відомо, що обидва заводи належать Роснефті. Нагадаємо, що Financial Times випустила статтю, у якій три джерела заявили нібито США, що закликали Україну припинити атаки на енергетичну інфраструктуру РФ, оскільки це може спровокувати зростання світових цін на нафту і відповідні заходи РФ. Як зазначає видання, ціни на нафту цьогоріч зросли приблизно на 15% до $85 за барель, що призвело до зростання цін на пальне якраз у той момент, коли президент США Джо Байден розпочинає свою кампанію з переобрання. Віце-прем'єр-міністрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина під час 16-го щорічного КБФ зазначила, що українська сторона вже відповіла на подібні заклики досягненням своїх цілей і дуже успішними операціями, проведеними на території РФ. Ну і окрім того, заяви інших офіційних осіб свідчать про те, що НПЗ РФ абсолютно законними цілями є з військової точки зору, додала віце-прем'єрка. А Міноборони РФ вже традиційно відзвітувало про відбиття безпілотників, які нібито кошмарили їх цієї ночі. Написали вони наступне. Сьогодні вночі припинено спроби здійснити атаки по об'єктах на території РФ із застосуванням БПЛА літакового типу. Черговими засобами ППО перехоплено та знищено 12 українських безпілотних літальних апаратів над територіями Брянської – 5 БПЛА, Білгородської – 5 БПЛА, Воронезької – 1 БПЛА та Саратовської – 1 БПЛА областей. Ну і, звісно, вже традиційно ранок у Білгороді завдяки Путлеру починається буденно. Не з кави, а з сирени та вибухів. Рашисти діляться своїми враженнями від нічної бавовни на Оскольському електрометалургійному комбінаті на Білгородщині. За офіційною версією, без пошкоджень. Місцеві з цим не дуже згодні, як ми бачимо. Губернатор Білгородської області зранку вже повідомив своїм місцевим наступне. Ну, типу, заспокоїв їх. У нас видався важкий ранок. Безпілотні літальні апарати атакували два муніципалітети – Старооскольський округ та Чернянський район. У Чернянському районі загинув 1-200-й. Двоє людей – 300-ті. Рано вранці було обстріляно Білгород, пошкоджено приватні будинки, багатоквартирні будинки, є постраждалі. Зараз уточнюються дані, обов'язково трохи згодом вам повідомлю. Всі будівельні та аварійні бригади на місці. Іде поквартирний та подомовий обхід. Начальник головного управління МНС Сергій Петрович повідомляє про ліквідацію загорянь, зокрема приватного житлового будинку. Все необхідне відновлення у наших можливостях воно є. Усі роботи будуть максимально швидко виконані, написав Гладков. Нагадаємо, що в Білгороді та в Білгородському районі було не до кави дійсно. Адже в районі оголосили ракетну небезпеку і, як повідомило Міноборони РФ, вчорашнього дня близько 7:30 над Білгородською областю засобами ППО збито 8 снарядів РСЗВ «Вампір». Кадри квітучої бавовни в РФ просто заполонили всі соціальні мережі. А репортерка Першого каналу видає
видала стовп від огородження на спортивному майданчику в Білгороді за снаряд РСЗВ «Вампір». Далі дивимось. В квартир взрывной волной выбило стекла. Сильно пострадали автомобили, здания. Вот место одного из попаданий и часть снаряда от чешской РСЗО «Вампір». Успіла, ми вибіжили в коридор. Схожа ситуація в Білгороді була і напередодні. Місто зранку 21 березня традиційно потрапило під обстріл. Атака тривала близько півгодини, проте внаслідок неї в місті є багато руйнувань та 5 поранених. На додаток, у Білгороді зникло світло. Без електрики 5 тисяч місцевих жителів. Світла нема, а путлір є. Як то кажуть, за що боролися, на те і... Ви зрозуміли. А своє слово сказали і добровольці Легіону Свобода РФ. А після нічної атаки рашистів по Києву, яка сталася напередодні, саме вони завдали удару по Білгороду. Про це під час прес-конференції в «Укрінформі» заявив оператор БПЛА, доброволець Легіону Свобода РФ Олексій Барановський. Далі цитую його слова. Після сьогоднішньої нічної атаки по Києву підрозділи Легіону Свобода РФ також завдали удару БПЛА по Білгороду. Відповідно до сьогоднішньої ранкової інформації, 9 військових РФ, які перебували на воєнному об'єкті, по якому ми завдали удару, були знищені. І 5 осіб, членів деяких добровольчих формувань, також були знищені. Загалом, внаслідок обмеженої визвольної операції на території РФ, рашистські визвольні сили завдали втрат кремлівській армії в розмірі близько 2 батальйонів. Ми завдали, насправді, суттєвої шкоди ЗС РФ. За тією інформацією, яка у нас є, незворотні втрати ЗС РФ – 651 військовий, санітарні втрати – 908. Взято в полон 37 військових ЗС РФ. Визвольні сили знищили 121 одиницю техніки противника і з ладу було виведено 50 одиниць. Тепер театр військових дій не лише на території нашої держави, а й на території РФ. Шкода, що наразі ще не на всій. Завдяки таким змінам продовженню лінії фронту вдалося послабити тиск воєнної машини Кремля на інші ділянки фронту. Про це заявив командир РДК із позивним «White Rex». В той же час і в тимчасово окупованому Криму також неспокійно. Ряд моніторингових телеграм-каналів повідомляють, що в окупованому Сімферополі голосно. Ну і про вибухи у районі міста пишуть кримські пабліки. Чекаємо на приємні подробиці. Начальник украв у селян останні гроші, які вони хотіли передати на ЗСУ. Люди віддали чесно зароблені суми своєму керівнику, аби він передав усе на фронт. Утім, в один день він начебто заявив, що гроші зникли. Ніяких папірців він не підписував. Так що до нього немає ніяких питань. Селянки, які отримують мінімальну оплату, в сльозах кинулися шукати правди. І їх слова висвітлили ЗМІ. Що ж тепер буде із їх керівником? Дивимось у відео. Усім вітання, дякую, що ви вчергове обрали час і доєднались до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і дописуйте свої думки у наших коментарях. А ми будемо розпочинати. Місцева жителька та працівниця будинку мистецтв у селі Голуби Ковальського району підозрює директора цієї установи в розкраданні добровільних внесків, які вона і інші колеги здавали на ЗСУ. Техпрацівниця Голубського будинку мистецтв Леся Дерев'янчук розповідає, як у їхньому колективі збирають добровільні внески на потреби армії. Жінку обурює те, що все відбувається без жодної звітності. Гроші для захисників у будинку мистецтв почали здавати ще з травня 23-го року. «Я можу здавати по 100 гривень у місяць», – каже жінка. Тоді на прохання селищної ради всі працівники почали робити добровільні внески. Хто скільки може. За роботу прибиральниці 60-річна жінка отримує мінімалку. І окрім того, має важко хворого чоловіка. Та все ж... вирішила долучитися до доброї справи. Але збирали кошти на ЗСУ зовсім не так, як, на її думку, мало би бути. Люди просто приходять до кабінету директора і віддають йому гроші. Леся Дерев'янчук запевняє, що директор Григорій Тарасовський не робив жодних записів. Чому все саме так? Вона намагалася з'ясувати. До того ж, не один раз. Конфлікт між техпрацівницею і директором ще більше загострився, коли жінка звернулася до селищної ради і після цього в будинку мистецтв провели збори. Те, що працівниця почула там, шокувало її ще більше. На цих же самих зборах почали говорити, що деякі місяці є такі люди, що взагалі не здають гроші. Однак, зі слів жінки, кожен працівник здавав хоч мінімум по 100 гривень. Документи, які мали при собі представники селищної ради, каже жінка, підтверджували, що дійсно впродовж кількох місяців від будинку мистецтв не було жодних донатів, хоча люди дійсно здавали гроші. Пані Леся припускає, що гроші, які всі 13 працівників носили,
запросили директора у місце призначення, тобто в селищну раду, не надходили або їх передавали не в повному розмірі. Після цього жінка написала заяву в поліцію на дії директора, бо каже, де ділися гроші. Він їй так і не пояснив. Журналісти також звернулися по коментар до Григорія Тарасовського. Поліція хай розбирається. Все. Я сказав, до мене з цим питанням вже в жодному разі, тільки через адвокатів, тільки через суд, тільки через поліцію, каже Григорій Тарасовський. Чоловік запевняє, що гроші не крав, а на запитання, яким чином він збирав добровільні внески і як їх оформлював, відповідає, що все було усно. Голова громади Сергій Гарбарук розповідає, що нарікань на роботу директора будинку мистецтв не було, окрім цього випадку, яким зараз займається поліція. Розмову із своїм підлеглим, каже, мав. Є правоохоронні органи, які розбираються. Я не слідчий, я селищний голова. Нарікань на роботу директора в мене немає, зауважує Сергій Гарбарук. Як повідомили в поліції, дільничний поліцей проводить додаткову перевірку у цій справі. Звітності директор будинку мистецтв Григорій Тарасовський дійсно не вів і просто передавав гроші в селищну раду. Можливо, тому, що більшість людей тих звітів не вимагали. Яким чином збирають витрачати гроші на ЗСУ в Голобській селищній раді, журналісти запитали в голови Сергія Гарбарука. Він запевнив, що на все є звітність, але показувати документи також відмовився. Оскільки такі звіти належать до публічної інформації, журналісти надіслали запит, у якому просили показати документи. У відповідь отримали відмову. Керівник місцевої влади відписав, що, мовляв, добровільні внески не є бюджетними грошима, тому в Голобської селищної ради відсутні правові підстави для надання такої інформації ЗМІ. Однак, щоб передати благодійну допомогу органу місцевого самоврядування, потрібно або мати її на балансі громади, або закупити за бюджетні кошти. І навіть якщо це власні кошти людей, їх потрібно належно оформити, запевняють юристи. Якщо комунальна чи державна структура приймає благодійну допомогу, теж повинен бути підтверджуючий документ про це. Тому що вони не мають права навіть готівку брати. Вони повинні або відразу на перерахунок, або навіть якщо беруть готівку, все одно показувати звітність, наголосив юрист Олег Огородник. Він акцентував, якщо передача благодійної допомоги відбувається від імені селищної ради, але без жодної на те документації, це порушення законодавства. Тільки схоже, що голові ради Сергію Гарбаруку закон не указ. На тлі повномасштабного вторгнення РФ на території України українці всіма силами намагаються допомагати Збройним силам України, організовуючи різні збори. Однак, разом із тим, з'являється чимало зловмисників, які бажають нажитися на цьому. Так, поліцейські ліквідували злочинне угрупування, яке ошукало українців більш ніж на 45 мільйонів гривень під приводом продажу дронів для ЗСУ. Волонтери збирали кошти на безпілотники та їх комплектуючі для відправлення знайомим військовим у зону бойових дій. Шахраї пропонували ці товари за вартістю, яка була менша на 20-25% від ринкової. І окрім того, зловмисники дійсно виконали декілька перших замовлень, щоб вести потерпілих в оману. Переважна більшість замовників не отримала ні дронів, ні грошей. Шахраї розпорядились отриманими коштами на власний розсуд. Серед ошуканих громадяни з усіх регіонів України, різного віку і професій, яких об'єднало бажання допомогти українським військовим. Оплата здійснювалася готівкою та шляхом перерахування коштів на власні банківські картки. Криптогаманці та рахунки підконтрольних їм суб'єктів господарювання. Після цього кошти виводили шляхом фіктивного придбання автозапчастин, текстилю, які не поставлялись, та туристичних послуг, які, відповідно, не надавались. Організували злочинну схему дві жінки, які раніше використовували надзвичайні ситуації в країні для ошукування громадян. Так, в період блекаутів вони продали та не поставили 40 старлінків, а в період бензинової кризи реалізували недійсні паливні талони. За даними провадження, у 2023 році слідчі Нацполіції вже оголосили їм про підозри і скерували обвинувальні акти в суд для розгляду справи по суті. Але і після цього зловмисниці не поставили понад 600 дронів різного типу для потреб Збройних сил України. Організаторка та їх спільнику було оголошено про підозру в шахрайстві, вчитаному в особливо великих розмірах організованою групою, частина 3, 4, 5, стаття 190 Кримінального кодексу України. Основна організаторка тривалий час переховується за кордоном. Однак наразі поліцейські
вживають заходів, щоб оголосити її в міжнародний розшук. Двох інших фігурантів затримано і обрано їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Злито інсайди щодо підриву торгового центру у Москві. Вони шокували кожного. Натовп нападників, який якимсь чином зміг зайти в торгівельний центр із автоматами, якось проніс вибухівку в концертний хол. І при цьому вирвався із кільця оточення силовиків. Уже стала відома купа нових подробиць, які все перевертають. Ця атака несла за собою одну чітку ціль, про яку ніхто спочатку і не підозрював. Брудні деталі вже почали з'являтися і вражають усіх. Тож, хто і чому підірвав торговий центр у Москві, дізнаєтеся вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви вчергове обрали час і доєднались до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку і залиште свій коментар. А ми будемо розпочинати. І цього разу з вами поговоримо, як напередодні у торгово-розважальному центрі Підмосков'я Крокус Сіті Холл, де мав відбутися концерт рашистського рок-гурту «Невідомі», відкрили стрілянину. І за даними від продажу білетів, на концерт в будівлі могли перебувати понад 6 тисяч рашистів. Внаслідок даного інциденту на місці виникла масштабна пожежа. Відомо, що через стрілянину є 200 та 300. За останніми даними, кількість 200-х перевищила 93 людини. Про те, що кілька невідомих озброєних чоловіків відкрили вогонь прямо в приміщенні елітного ТЦ, почали писати рашистські телеграм-канали. Пізніше цю інформацію було підтверджено офіційними джерелами. У мережі почали масово з'являтися кадри, на яких видно наляканих людей, що намагаються покинути приміщення. Чутно було звуки пострілів. За інформацією ЗМІ, зокрема агенції РІА Новини, стрілянину на концерті розпочала група людей. Дані про те, скільки їх було, варіюються від 3 до 5 і навіть більше. Є інформація, що вони були у камуфляжі і увірвалися до партеру зали. Після цього, за словами кореспондента агенції РІА Новини, нападники кинули гранату чи запальну шашку, внаслідок чого почалася пожежа, відео якої вже розходяться у різних соціальних мережах. Стрілянина розпочалася прямо під час виступу гурту «Пікнік». Цей гурт неодноразово виступав із концертами на підтримку соратників Путлера, у тому числі в анексованому Криму. До торгово-розважального центру спрямували працівників московських СОБР та ОМОНу. Після стрілянини в Крокус Сіті Холл почалася масштабна пожежа. Дах будівлі майже відразу охопило вогнем. Він почав обвалюватись. Площа пожежі у Крокус Сіті Холл склала майже 13 тисяч квадратних метрів. Інформаційні агентства Арафії зазначили, що в цей час в залі могли перебувати 6200 осіб. Президент Арафії Путлер досі не прокоментував події. Рашистські новинні агенції писали, що йому доповідають про ситуацію. А віце-прем'єр Арафії Тетяна Голікова сказала, що у відповідь на звіт про постраждалих Путлер нібито побажав усім одужання та передав подяку лікарям. У головному управлінні розвідки переконані, що стрілянина в московському ТРС «Крокус» – це свідома провокація режиму самого Путлера. Далі цитую. Це свідома провокація спецслужб Путлера, про яку попереджала міжнародна спільнота. Кремлівський очільник із цього починав свою кар'єру і таким же злочином проти власних громадян хоче її завершити, заявив Андрій Юсов. Україна не причетна до інциденту в Москві. Про це також заявив і представник Офісу президента України Михайло Подоляк. МЗС України вважає, що це спланована провокація. Вважаємо такі звинувачення спланованою провокацією Кремля із метою подальшого нагнітання антиукраїнської істерії в рашистському суспільстві. Створення умов для посилення мобілізації громадян, для участі в злочинній агресії проти нашої держави та дискредитації України в очах міжнародного співтовариства. Йдеться у заяві міністерства. Натомість Легіон Свободи Росії та РДК також заявили, що не причетні до події. Підкреслимо, що Легіон не воює із мирними жителями Ерефії. Рязанський сахар – метод силовиків Путлера, який ми не підтримуємо і проти якого ведемо боротьбу, наголосили в Легіоні. Тим часом у США заявили, що мають дані, що підтверджують причетність угрупування бойовиків до подій в Москві, пише видання The New York Times. Як зазначають у березні, США зібрали розвіддані про те, що Ісламська держава планує такі дії на території Арафії. Члени угрупування активно діють на території Арафії, повідомив один із американських чиновників. США
повідомляли про загрозу таких інцидентів не тільки публічно 7 березня, а й приватно рашистським чиновникам. Аналітик у консалтинговій фірмі з безпеки Sofan Group Колін Кларк уточнює, що дане групування – підрозділ організації в Афганістані. Останні 2 роки був зациклений на РФІ, критикуючи Путлера у своїй пропаганді. Прихильники цього об'єднання кажуть, що він винен в наслідках подій в деяких мусульманських країнах, маючи на увазі війни Путлера в Чечні, Сирії та Афганістані. Також згодом у США підтвердили інформацію, що бойовики Ісламської держави взяли на себе відповідальність за події у Крокус-Сіті-Холі. Про це пишуть CNN та The New York Times із посиланням на американських офіційних осіб. Інформацію також підтверджує і CBC News із посиланням на неназваного американського чиновника. Угрупування ісламських бойовиків взяло на себе відповідальність за події в РФІ згідно із короткою заявою, опублікованою пов'язаним із ним інформаційним агентством MEQ в Telegram. Йдеться у повідомленні. Утім, зауважує CNN, у заяві не надаються докази на підтвердження цього твердження. Американський посадовець повідомив CBC News, що США мають розвіддані, які підтверджують заяву ісламської держави про відповідальність за події у Крокусі. І вони не мають підстав сумніватися в цих підтвердженнях, пише CBC. За словами одного із американських чиновників, члени цієї організації активно діють у РФІ. Та з початку березня ретельно планували ці або схожі події. Згодом у Брянській області зупинили авто з імовірними підозрюваними у атаці на Крокус, пишуть Розмі. Автівку нібито зупинили за кілька кілометрів від кордону з Білоруссю та Україною. У ній, за різними даними, було 4 або 6 людей. 2 затримали, інші втекли. Біле Рено, на якому втікали підозрювані, було виявлено на Брянщині. Машина не зупинилася на вимогу співробітників поліції. Правоохоронці відкрили вогонь, після чого автівка перекинулась, пишуть Розмі. У салоні нібито знайдено пістолет, ПМ, магазин до автомата АКМ та паспорти громадян Таджикистану. Офіційно підтвердили спецслужби РФІ, що у Брянській області затримано 4 підозрюваних із поміж осіб, які вчинили інцидент у концертній залі Крокус Сіті Холл. Усі вони громадяни Таджикистану. На початку березня посольство США у РФІ дійсно попереджало про ймовірну підготовку таких дій у Москві. Зокрема, громадян США закликали уникати великих скупчень людей, наприклад, концерти. Тоді Путлер назвав такі попередження шантажем і провокацією. Відразу після стрілянини у Крокус Сіті Холл речниця МЗС РФІ Марія Захарова почала вимагати у США передати всю інформацію про підготовку нападу. Соратник Путлера, чеченський лідер Рамзан Кадиров та інші рашистські чиновники засудили події та вимагають покарати винних. Співчуття РФІ висловили навіть в ООН, ну і, звичайно ж, Олександр Лукашенко. Заступник голови Ради безпеки РФІ Дмитро Медведєв заявив, що якщо буде встановлено причетність Києва і його натхненників, то усі мають бути знайдені та безжально знищені. Тим часом у Вашингтоні заявили, що немає жодних ознак причетності до нападу Україна. Наразі немає жодних ознак того, що Україна або українці були причетні до стрілянини. На цій ранній стадії я б не радив вам шукати будь-якого зв'язку з Україною, заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого Дому Джон Кірбі журналістам. Повноважний посол України у США 15-19 роках дипломат Валерій Чалий прокоментував стрілянину в Москві під час концерту в Крокус Сіті Холі. Він нагадав, що про можливі такі інциденти на РФ попереджали напередодні псевдовиборів Російської Федерації Путлера. Саме тому деякі представники посольства покинули РФ, а кілька країн навіть закликали своїх громадян виїхати. Для чого це робиться? Ну, будемо бачити. Зрозуміло, що зараз можна версії різні робити, але я не прибічник конспірології, я тільки констатую те, що є фактами, що це очікувалось і якраз коментували це в тому плані підсилення жорсткості дій всередині РФ, зазначив дипломат. Водночас Чалий переконаний, що українці не мають вестися на інформаційні провокації РФ, адже є питання важливіші. Мені здається, занадто багато уваги ми приділяємо тому, що відбувається в такій ситуації в Москві. Якщо в нас є дійсно серйозні речі на фронті, так чи інакше, навколо цього будуть новини. Але не забувайте, що в нас є більш нагальні проблеми. Питання, підсумував він. Зазначимо, що близько 20 років тому на території РФІ відбулася серія схожих подій – підривів житлових будинків в Москві. Офіційна влада РФІ в організації цих інцидентів звинуватила чеченських бойовиків. З 1999 до 2009 років РФІ брала участь у чеченській війні. У 2002 році колишній співробітник ФСБ Олександр Литвиненко написав книгу «ФСБ
ФСБ підриває РФ – Федеральна служба безпеки – організатор терористичних актів. У ній він оприлюднив альтернативу версії цих подій. На його думку, вибухи житлових будинків організувала саме ФСБ РФ із метою виправдати Другу Чеченську війну та закріпити у владі Владіміра Путлера. Зазначимо, що Литвиненка отруїли радіоактивним полонієм.